Житловий масив «Парус» – один із найвіддаленіших від центру. Проте з якими проблемами тут щодня стикаються місцеві мешканці, мова піде в наступному сюжеті. Спочатку зробили дорогу, потім розрили все, якось непослідовно все, мені кажеться, роблять. Спочатку, можливо, треба комунікації проводити, да, якісь там, які під землею, а потім вже робити асфальт, покриття, бо вони його знімають. А потім це, що вони наладки нароблюють, воно ж провалюється з часом. І дорога така. Ремонт теплотраси були, тротуар був хороший, міняли труби. От, а благоустройства після цього ніякого нету. Далі 132-я школа, буря була, повалило дуже багато дерев. І далі там забор завалило, красивий забор був, ці тополя попадали. Ми живемо в гідропарку 18, я не знаю, там це важко навіть назвати дитячим майданчиком, воно перетворилося. Там сидять, випивають вечорами люди, тому що там немає де гуляти, там все розбите, поламане. Не прибране сміття, а не вистачає урн на той же набережній, а у дворах дуже мало смітників. Тому люди кидають мимо, або вони переповнені і їх не вивозять. Дуже мало самих сміттєвих баків по місцю. Так, де ж буває, що йдеш зі стаканчиком, хочеш викинути, а буває, нема куди викинути. Дожди, коли йдуть, все заливає, говорю, ні. Слива ні, на багатьох є містах, лужи, не перейдеш. От там, от, особливо в тупіке, теж у нас при дождях. Дуже багато проблемних доріг, от саме центр. Десь ями засипано, що так. Десь ще якісь проблеми, десь люки відкриті, десь просто гілля стирчить. Мабуть, в цей час гроші направили б на боротьбу з оцими ворогами, аніж це класти асфальт. Асфальт – це таке, якщо сюди приїдуть танки, то нікому він не, не потрібен буде. А взагалі, да, багато грошей виділяється не на те, що потрібно. Краще на гайдрони закупляють, танки закупляють, а асфальт самі покладемо. Всюди кладуть самі лопати, ми тут покладуть.